На Сумщині місцеві занепокоїлись через інформацію у телеграм-каналах про повторний наступ РФ. Новий командир оперативно-тактичного угруповання «Суми» Володимир Кравченко розповів про безпекову ситуацію в області і закликав людей не піддаватись впливу інформаційних провокацій. Ситуація безпекова, стабільно контрольована. Створення наступальних угрупувань на території Російської Федерації не відмічається. Це ми все відслідковуємо спільно із Службою безпеки, і з сусідами праворуч, ліворуч. І Головне управління розвідки надає інформацію. Так що обстановка стабільна.